Всім доброго дня. І ми зараз будемо грати в покер Spit and Go за 25 центів. І тут з нами буде грати Румунія і Туркменістан. У мене 8-6. Пікою. Хороша карта. Давайте закулюємо. Ох, па, ми отримали вісімку. Хорошо, ми зіграємо чек. Подивимося, що ми получимо. Так, всі, значить, зіграли в чак. Значить, дами тут мого нема, а може нас розводять. Ну ладно, ми просто поставимо для провірки. Мене кулірується. Так, і ще раз один приходить туз. Ладно, ми тут зіграємо, напевно, ще раз. Маленький бет поставимо 20. Нас кулірують. Дама, скоріше всього, в когось. 2-8, а ми виграли. Ха-ха, от бачите, як ми зіграли. О, хороша карта. Олен, як Даніель Нігряно говорив нам. З король туз треба олинити. Ну, зараз ми подивимося, що це за карта вообще. Є, ми побідили. Ха-ха-ха. Вот так то ми обіграли валітів. Ніх шансів не було на то, щоб виграти у нас. О, опять карта хороша. Дама туз, це вообще заебісь. Ми ставимо великий рейс. Звісно, я зробив фолд. Правда, неправильно зіграли. Ну ладно, все фігня. Так, 4 валет. У нас нічого нам не прийшло, тут відкрився і стріт, і флеш, дро, коротше, чак. В случаю чого він ставив, нам по-любому треба буде зараз скидувати із-за того, що може нарватися на неприятності. Скидуємо. 5-3. Карта гімняна, ну, можна багато чого зловити з нею. Так що ми кулюємо. Поки в нас блайди ще не виросли, ми можемо помаленько розвиватися. Ага, він перекрутив. Знаєш, тоді впалимо. Не буду тирати дарма фішки, а того, що у нас їх небагато тут. Так, чек. Ну, я попробую ризикнути. Поставимо 20. Він взагалі-то за кулером. Можна банк поставити, він думає, що в мене... Опа, красава. 4-7, гімна рука. Викидаємо нахуй їх. Опа, 2 туз. Це взагалі заєбісь нахуй. Чек. Я опять нічого не отримав, я опять ставлю. Він опять перекручує, значить зловив, хорошо, я віддам йому цей раз. 10-3. А я поставлю. Він не кулірує, собак. Хорошо, я зіграю чак. Не або вісімка, або дамі була, він хотів мене розвести. Ну не вийшло, ладно, зараз ми його попробуємо обіграти. 6-8, чек, нема в мене нічого, реально можна спасовувати, давати йому. Король 3, я тут резайну, подивлюсь, що в нього вийде. Так, в мене троєчка є. Якщо він зараз рейз, я його попробую перекрутити. Да, погана в нас ситуація, потеря 200 фішок. Ладно, скидуємо. У нас є великі шанси, що ми виграємо, але ми будемо старатися. 7 дама, непогана карта, він скидує. Так, дама 9, ще краще дамі 7. О, дама 9. Я тут зіграю в чак. Ще раз в чак. А тут ми поставимо. Так, 9-2. Так, туз 3, непогана карта рейс. Да, ми зловили туза. Чек. Я опять чек. Я опять ставлю. А на 2 туз. Ха! Блять, дельош. Сука. Дама король, хороша рука. Лучше да, туз. Лучше тузів. Ладно, ми закулюємо просто. Так, нам 9 або туза, і ми вин. Блефує, блять, парень. Блефує парень конкретно. Так, бачите, як все хорошо у нас йде. Так, 5 дама, можна йти за олинити даже. Так, п'ятерочку ми вже взяли, це дуже прекрасно. Ой, шестерочка прийшла, ой, погано вообще. Так, короче, це фігня, все, що він виграв 120, ми зараз можемо ще його раз за олинити. Вот так ось зробимо йому. Опять попали на дурну руку. Да, все, туди опять нам жопа. Ну нічого, це до пори до времени. От і сімки прийшли наші. Сімочки, сімочки, єсть.
Мы победили. И наши 0,50 центов. Win. Ура! Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь. Комментируйте мою раздачу. Всем спасибо за просмотр. Пока.